Привітати ветерана у селищі Мирному на вулиці Дружній номер 13 об 11 ранку прийшли місцеві жителі, а також мелітопольці та запоріжці. 91-річний ветеран сам вийшов на подвір'я зустріти гостей. Українська держава визнала ваш чин у боротьбі за її волю у 20 столітті. Я вже думав, що вже не буде. Потримайте. То сьогодні є хлопці, молоді добровольці АТО, які натхнені вашим прикладом. Те, що 18-19 років пішли на війну захищати Україну, вони просто дивляться на вас, і ми просто вам дякуємо. Дякуємо вам. Бойовий шлях Костянтина Сліпецького розпочався у 1944 році, коли фронт рухався на захід. 16-річний хлопець встав до лав Української повстанської армії у Буковинському Курені під проводом Василя Лугового. Слава Україні! Героям слава! Німці перехватили нас, забрали у лагер. Нас 11 чоловік було. 10 чоловік було ранених, а я заболів тифом. І я поэтому я залишився живий, тому що тих розстріляли. Сразу німці розстріляли їх. А я залишився живий, мене вирішили. Ну, хотіли там забрати мене хтось там, ну не успіли. Німці перехватили, забрали у лагер, і так я у німців, поки мене ввели, що війна кончилась. Оттуда прийшов, освободили американці нас, приїхав додому, а дома в каталажку і все. Подальші роки до ліквідації СРСР чоловік прожив зі статусом ворога народу. 7 років його утримували у Норільській в'язниці, і після звільнення ще 8 знаходився у Сибіру на поселенні. Там зустрівся зі своєю першою дружиною. Діти, сини твої, де родили? В Красноярському краї, город Норильск. В Норильську після тюрми він женився там. Скільки дітей? Два сина. І там залишилися жити? Живуть там, в Красноярську. Один син сказав, що, щоб Сталін встав і в Бендерівську морду вбив. Один ладно, син його не общається з ним, а один понімає хорошо. Вони дуже багато пережили через нього, їх не давали ні вчитись, нічого. Вони пострадали дуже ці діти. За батька. У 1974-му, після 15-річного перебування на чужині, на рідну Буковину повернутися не дозволили. Проте приймали у віддалених місцях. Великі населені пункти йому не розрішали. Не можна ж було. А він тут вже маленький пункт, і він взяв оце сам і все строїть своїми руками цю хату. Потім я, коли освободився, значить, вже кончився срок мій, я захотів вчитися на шофера. І не давали мені. Не положено і все. Після того, як померла дружина, вже немолодий чоловік все ж вирішив не залишатися на самоті. З другою дружиною Галиною разом вже 28 років. А так зустрілася. Я у Філіповці робила парикмахером, а він шукав жінку. Ти знайшов мене. У мене чоловік молодий, 38 років помер, лишилась дівчинка 6 років. І він мене забрав, він його спитав, Тонечка його любить, папа. Вже за часів незалежності України 1991 року Сліпецького реабілітували як політв'язня. У 93-му воякам УПА надали статус учасників бойових дій Другої світової війни. Однак порядок присвоєння цього статусу затвердили постановою Кабміну лише торік у липні. Відтоді Запорізька ініціативна група від Міністерства України у справах ветеранів почала готувати посвідчення для Костянтина Сліпецького. Дуже вдячний саме Тимофійовичу за те, що він протримався, що вони, їхнє покоління боролося, воно вистояло, ми підхопили. Зараз дивимося, молодь прийшла до них, тобто підтяглася, все. Тобто ці люди, які врятували Україну в свій час. А що ви порадите молодим українським націоналістам? Якусь пораду дасте? Щоб вони були здорові і умні. І любили свою. Щоб не піддавалися агітаціям проклятим. Любити свою родину, любити своїх людей, любити свою землю, захищати її усяко. Тільки дізналися і дуже шкода, тому що ми б навідувалися частіше, дуже цікаво поспілкуватися, тому що це людина історія. Ветеран охоче фотографувався з гостями, а вони бажали йому міцного здоров'я та життєвого довголіття. 7 травня дідусеві виповниться 92 роки. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя. Поділюсь.